комісія проводила достатньо довго засідання, тільки з цього питання більше 4 годин. Присутні було майже 19 депутатів обласної ради, з різних 4 голови фракції було, де голови комісії були, інших, які прийшли, всі ті, хто хотів, був безумовно голова обласної ради Михайло Васильович, був Василь Васильович, були всі. І коли ми сьогодні проходимо через всі комісії, появляються такі запитання, які ми чуємо від депутатів до Пенюшкевича, я не знаю, нас він довго відповідав, і то бюджетна комісія майже ніхто не задавав, а на інших комісіях або не ходили, або не задавали питання. Я хочу сказати, що безумовно складна процедура, безумовно грошей немає, безумовно мало грошей. На жаль, були міські голови, які достатньо плотно працювали, голови районних адміністрацій були зовсім, які не прийшли, хоча можливість бути і голів рад, і голів міст, і громад, так далі. Вони не явилися, не дали ніяких питань. Як працює постійна комісія, тому що претензії звучали. Проходження бюджету вільних лишків. Спочатку адміністрація збирає депутатські запити. Вони відпрацювали абсолютно ефективно. Бюджетні запити. Пізніше на колегії розглянулися, де могли всі глави адміністрації внести зміни, доповнення, підготовити документацію і міські голови. Пізніше питання всіх постійних комісій. Потім вже в кінці наша постійна комісія дивилася всі висновки і ні один висновок не відхилила. Тільки знайшла можливості додатково ресурси для території.